Привіт, малята! А знаєте, яка зараз пора року? Так, весна. А ви помітили, яка чудова весна на дворі? Сонце стало світити яскравіше, зазеленіла трава, а з теплих країв до нас повернулися пташки. Дерева прокинулися від зимового сну. Разом з весною також і приходять і весняні свята. Одне з найвеличніших свят – це Пасха, а перед Пасхою ми святкуємо вербну неділю. Пригадайте, яке вчора було свято? Так, вербна неділя. В цей день люди йдуть до церкви, щоб посвятити вербові гілки. А чи знали ви, що з давніх давен вербову гілку вважали цілющою? Ними легенько били всіх, щоб були здорові, і промовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень буде Великдень». Мої маленькі глядачі, ми з вами також зробимо ось такі вербові гілочки за допомогою аплікації. Для аплікації нам потрібно 3 гілочки, клей, пензлик, вата і стрічка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Котику під вушко дали ми подушку. Він її обняв і подякував мяу-мяу. Отож, приступаємо до роботи. Беремо вату, відщипуємо трішки і крутимо прямими рухами пальців. Тепер беремо гілку, наносимо на неї клей, беремо вату, кладемо на клей і придавлюємо пальчиком. І так робимо декілька разів. Ось ми і наклеїли вату на гілки, а тепер зав'яжемо їх стрічкою. Дякую вам, малята, за увагу і до нових зустрічей!